Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Чому трапляються аварії на каналізаційних мережах? Відповідь на це питання дає інженер Олег Бондар. А всі побутові відходи, будь-які відходи, плюс ганчірочки всякі, бинти, все, що завгодно, все потрапляє в каналізаційну мережу. Потім вони після цього скаржаться і кажуть, а чому воно у нас закупорене? Підбили підсумки конкурсу фотографій «Мій тато – герой. Захистимо Україну разом». Я люблю свою хатця та люблю, що він став воєнним. 10 днів у Миколаєві та Херсоні тривав 20-й ювілейний фестиваль «Мельпомена Таврії». Про підсумки дізнавались наші журналісти. Особливістю 20-го ювілейного фестивалю «Мельпомена Таврії» стало те, що не визначали переможців. Тож ми розпочинаємо наш випуск. У Миколаєві організатори фестивалю повітряних зміїв і волонтери купили в обласну дитячу лікарню електрокардіограф. Два дні фестивалю у Трихатах працював волонтерський намет від благодійного фонду, де продавалися дитячі вироби і повітряні змії. Всього вдалося зібрати 10 тисяч гривень. Ще 15 тисяч гривень для придбання необхідного обладнання додав спонсор. Таким чином, за 25 тисяч гривень вдалося придбати сучасний електрокардіограф з усіма комплектуючими, якого потребувало відділення. Капітальний ремонт багатоповерхівок, особливо дахів, неодноразово ставав темою наших сюжетів. Мешканці будинку шукають правду, хто повинен ремонтувати такі об'єкти. Шукала відповідь і наша знімальна група. Роз'яснення отримали в департаменті житлово-комунального господарства міської ради. Я б хотів все-таки внести ясність в те, що багато все ще живуть в патерналістських мечтах і в прошлой житті. Я би хотів внести ясність в те, що багато хто ще живе в патерналістських мріях і минулому житті. Всі нові закони ніде не вживають слово «мешканець», «відповідальний квартирозйомщик», «місто», «ще там хтось». Ні, там написано «співвласники». Приватизувавши свою квартиру, людина стає співвласником цього будинку. І найбільш погане, страшне, про що я вже втомився говорити, шановні, якщо ви отримали право власності, ви отримали обов'язок її утримувати. Ще в 2004 році Конституційний суд України ухвалив рішення про те, що всі допоміжні приміщення, чи то підвал, чи то сходові клітки, чи то дах, є спільною власністю. За словами заступника департаменту житлово-комунального господарства, кожен будинок має своїх власників. Вже увійшло в історію слово «будинки комунальної власності». Люди, подумайте, цих будинків не існує. З того моменту, коли була приватизована хоча б одна квартира, цей будинок стає спільною приватною власністю. Тільки все залежить від частки міста і частки мешканців. Департамент має два варіанти вирішення проблеми з капітальним ремонтом в багатоповерхівках, але за умови участі мешканців. Город буде участвувати в софінансуванні. На сьогоднішній день це ярко показано СМД. В цьому році місто буде брати участь у співфінансуванні. На сьогоднішній день це добре показано в ОСББ. В нинішньому році 94 об'єкти йдуть на співфінансування. І повірте, і розуміння є і з боку мера, і депутатського корпусу на події, що тим людям, які йдуть на співфінансування, які підготували проекти, зробили експертизу, витратили кошти, принесли кошториси, є розуміння закрити це питання повністю. Ми в програмі реформування на найближчі роки прописали, що якщо навіть будинку не створено ОСББ, але там є ініціативна група, є уповноважена особа від співвласників, ми розглянемо такі варіанти. Мешканці збирають 10%, місто дає 90%. Ми розглянемо такі варіанти. Жильці збирають 10%, город дає 90%. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вранці в Миколаєві на вулиці Шнейерсона з каналізаційного колодязя лились нечистоти. Проблему усунули фахівці Миколаївводоканалу. Про причини дізнавались наші журналісти. Було, да, що да. Ми приїжджали, там і рили з одної сторони, второї. Ну, зробили все.
Всі сторонні предмети, які тут рівень нормальний, колодязь порожній майже. А всі побутові відходи, будь-які відходи, плюс ганчірочки всякі, бинти, все що завгодно, все потрапляє в каналізаційну мережу. Потім вони після цього скаржаться і кажуть, а чому воно у нас закупорене? Тут, мабуть, працювали вже, тому усунули. Але в основному це відбувається на виході з дому, коли поворотні колодязі. Ліньки виносити, він говорить, а я його просто опущу в сам вузол, він пройде. А людина не одна, воно тут накопичується, це називається закупорка або капачі ганчіркові. Коли хлопці працюють інструментом, дістають по кілограму, по два ось таких ось ганчірок. А коли показуємо абонентам, абоненти відразу ж розходяться по своїх домівках, тому що ніхто не хоче дізнаватись за собою цей нюанс. По-нормальному ця чистка називається аварійною, її взагалі не повинно бути. Якщо не потрапляє жодного стороннього предмета, то чистки немає. Труба перетином 100, в неї потрапляють сторонні елементи, сторонні, які в каналізаційній системі бути не повинні. Палички, ганчірочки тощо. І природно вода по трубі не проходить. Ось так. Нещодавно ми взагалі дістали рушник. Цілий рушник. У кожному районі міста та області співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області організували рейди, аби попередити нещасні випадки на воді. Рятувальники за допомогою спеціального водолазного судна здійснювали патрулювання водної акваторії. Пройшли вздовж берегової лінії мікрорайону Намив, поблизу пляжу Стрілка та міської набережної. Під час рейдів рятувальники нагадували громадянам правила безпечної поведінки на воді. З містянами, які прийшли на відпочинок з дітьми, надзвичайники окремо поспілкувались про те, що не можна залишати дітей без нагляду, та розповіли, до яких наслідків це може призвести. Початку року на території області виникло 14 надзвичайних подій. Позагинуло 7 людей, 8 врятовано. Зважаючи на те, що вже розпочинається купальний сезон, систематично рятувальники проводять профілактичні заходи на узбережжях річок, ставків. Також рятувальники, аби запобігти травмування та загибелі людей на воді, спільно з представниками адміністрації Заводського району організували перевірку рятувальних постів на пляжі вздовж мікрорайону Намив. Аптечка, все, ну вон все лежить. От тут. Ще нічого не вішали, ще нічого. Для преси розложимо, покажемо, що воно. Що у вас уже у вас стільки. А подождіть, а документація так. Спеціаліст першої категорії. При проведенні рейду були перевірені рятувальні пости, їхня комплектація, проведення навчання матросів-рятівників. Перевірка показала, що в порівнянні з минулим роком проведена певна робота щодо покращення рятувальних постів. Також перевірялись у плавців-рятувальників відповідних посвідчень, які свідчать про проходження ними спецкурсів по рятуванню людей на воді. Через виявлені недоліки було складено відповідні акти та надано адміністрації об'єктів терміни щодо їх негайного усунення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В квартирі по проспекту Миру в Інгульському районі жінка знайшла мертвими своїх батьків. Про це одразу повідомила медикам та поліцейським. Тіла 80-річної жінки та її 82-річного чоловіка мали зовнішні ознаки насильницької смерті. Проте остаточну причину встановить судово-медична експертиза. Дякую.
Зараз співробітники поліції проводять першочергові слідчі дії. Слідів проникнення до житла не виявлено. Порядок речей у квартирі не порушений. Було порушено кримінальне провадження за пунктом 1 частини 2 статті 115 умисне вбивство, як того вимагає процедура в подібних випадках, і призначені всі необхідні експертизи. Після експертиз стане зрозумілим, що трапилося, але наразі у слідства є підстави вважати, що чоловік скоїв вбивство своєю прикутою до ліжка дружини, після чого наклав на себе руки. Але остаточно слідство розглядає всі можливі варіанти і стане відомо лише після проведення експертиз. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького підбили підсумки конкурсу фотографії «Мій тато – герой. Захистимо Україну разом». Участь йому взяли діти військовослужбовців, які проходили службу в зоні проведення антитерористичної операції. Дітей розділили на 4 групи – від дошкільня до учнів старших класів. До фоторобіт одна вимога – на них мають бути зображені хтось із батьків або рідних учасників фотоконкурсу. Конкурс проходив у декілька етапів, починаючи з квітня і закінчуючи вже травня. Спочатку була проведена інформаційна робота з приводу такого конкурсу, потім вже протягом місяця приймалися роботи по кожній з номінацій. Це у нас було 4 номінації – дошкільна група, молодша, середня та старша шкільна група. Всього учасники надіслали понад 125 фоторобіт. Серед них як прості фотографії, так і фотоколажі. Їх можна було побачити в залі бібліотеки, а також на сайті. Я люблю його, адже та люблю, що він став воєнним. Мені це життя подобається, що у мене батьки хороші і красиві. Проголосувати за краще фото можна було в читальні та онлайн. Після підрахунку голосів організатори визначили 12 фіналістів. Серед них Андрій. В старшій віковій категорії хлопець посів друге місце. На цьому фото мій батько і моїх два брата молодших. Одному 9 буде 9 червня, одному тільки 5 місяців. Ну, не знаю, воно якось найбільше сподобалось. На всіх фото інших був лише я, ну, а це найбільше сподобалось. Там, де вся моя сім'я. За кращі роботи учасники отримали призи. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Третій концерт відбіркового туру фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної творчості Вітовського району відбувся у селі Шевченковому. Участь у ньому взяли близько 1500 юних талантів. Учасники віком від 6 до 25 років змагалися у 4 номінаціях – вокал, хореографія, інструментальна музика та театральна майстерність. Аліна Лесів з села Українка обрала саксофон. Подобається. У мене дідусь музикант. Він дуже хотів, щоб я грала на саксофоні. У нього мрія, щоб я вступила в музикальне училище. Концерти відбіркового туру вже відбулися у Воскресенському та Первомайському. Після Шевченкового підбиватимуть підсумки. Єва Переяслав та Діана Дудка приїхали з села Лупереве та беруть участь у фестивалі вперше. Ми займаємося акробатикою цирковою, гімнастикою. Рік від року фестиваль набирає обертів, говорить організатор Надія Іванова. Ми вже фестиваль проводимо в четверте. Я кожного року радію, що з'являються нові зірки і ті, хто вже показував себе, мають розвиток. Черговий етап конкурсу «Золотий парусток» для мешканців села Шевченкового Вітовського району співпав із відродженням Палацу культури, який за 50 років свого існування не знав настільки масштабного ремонту. Кошти на відновлення палацу знайшлися тільки після того, як у Шевченково ми створили об'єднану територіальну громаду. Зробили в цьому році ми санвузол для того, щоб для зручності не тільки для наших мешканців було, а для таких ось фестивалів районних і обласного рівня, інших рівнів. Ось і
Тепер сподіваємося, що в цьому році нам вдасться закінчити усі роботи. Він буде виглядати дуже перспективно, дуже привабливо. Далі на кращих учасників «Золотого паростка» чекає сцена Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Там 5 червня відбудеться гала-концерт. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 10 днів одночасно в Миколаєві та Херсоні тривав 20-й ювілейний фестиваль «Мельпомена Таврії». Прес-пікнік за його підсумками на офіційній обстановці організували на літньому майданчику російського театру. Фестиваль у нинішньому році ювілейний, 20-й. І почали крутитися навколо цифри 20. 20 театрів, 20 вистав в одному місті, 20 в іншому. У наших колег в російському художньому академічному театрі, у нас в українському академічному театрі, ми таки провели по 10 вистав. Нас подивилося, я маю на увазі, в двох театрах близько 10 тисяч осіб. 7 країн брали участь на наших театральних майданчиках, театральних площадках. Глядачі мали можливість дивитися спектаклі кожного дня з 17 по 26 травня. Не всі знали про те, що відбувається за лаштунками. Ми попросили для Литовського театру у Володимира Топчого потрібен хом'ячок. Хом'ячок в автобусі приїхав в український театр для виступів, а він повинен був приїхати в наш театр. Порівняно із минулорічним фестивалем змінився порядок підбиття підсумків. Особливістю 20-го ювілейного фестивалю «Мельпомена Таврії» стало те, що не визначали переможців. Головним підсумком назвали спілкування та обмін професійним досвідом акторів та режисерів різних театрів. У кожного з театрів, який брав участь у фестивалі, з'явилися нові творчі можливості. Зародилося дуже багато творчих зв'язків, враження, обміни. Португалія запросила до себе в гості можливі спільні проекти. Вже, як було заявлено, Іонас Бузиряускас, який виступив режисером вистави, за Мрожиком «Емігранти», привіз свій колектив. Показали «Маргарита», хороша, цікава робота, і ми вже уклали з ними таке творче співробітництво. Нинішній фестиваль був спільним для Миколаєва та Херсона. Втім, у Миколаєві вже замислюються над тим, щоб заснувати новий суто місцевий фестиваль. Фестиваль продовжен, фестивальне движення продовжиться. Нам треба задуматися. Фестиваль продовжився, фестивальний рух продовжився. Нам треба задуматися. Ми вирішили зробити таку паузу аналітичну, розумову атаку і народити свій фестиваль, не схожий на інші. Не похожим на другі. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!